Однією з найчисельніших спільнот українців за межами України і найбільшою у Сполучених Штатах Америки є громада міста Чикаго. Безумовно, найбагатшим на події місяцем в українській громаді є серпень, коли відзначають День Незалежності України. У 2009 році українці в усьому світі відзначають 18-ту річницю державності України. І немає жодних сумнівів, що українці Чикаго і околиць з нетерпінням очікують українських днів, які щороку проводяться у Смит-парку, що в українській околиці. Цього року фестиваль відбувається вже в 26-й раз і є без перебільшення найбільшим зібранням українців середнього заходу Америки, які також відвідують чимало гостей з усього світу. Щиро і з радістю вітаю гостей та учасників на річному традиційному фестивалі «Українські дні». Офіційну частину «Українських днів» розпочав голова Іллінойського відділу Українського конгресового комітету Америки Олесь Стрільчук. Український конгресовий комітет Америки вітає всіх гостей зблизька і здалека і бажає приємного провести час з вірою у краще майбутнє нашої батьківщини України. Молитву за Україну промовив єпископ Чикаської єпархії Святого Миколая Ричард Семенюк. We ask you to comfort the disquieting people of Ukraine who celebrate their 18th year of independence. До гостей та учасників фестивалю звернувся член Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Денні Дейвіс. It has been my good pleasure to work with members of the Ukrainian American community in Chicago. На свято завітало чимало представників місцевої влади, а серед них – олдермен першого округу, в якому здебільшого і знаходиться українська околиця Мені Флорес, олдермен 27-го округу Вільям Бернет-молодший, давній друг української громади, голова відділу фінансів округу Кук Марія Папас, голова українсько-американської демократичної організації Юрій Панчишин. Як завжди багаточисельно, українські дні відвідали голови та представники місцевих організацій та установ, а також духовенство українських парафій. А серед них – владика української греко-католицької єпархії Святого Миколая Ричард Семеняк та владика Даниїл з православної єпархії Святого Володимира. Головним промовцем свята був внук легендарного провідника організації українських націоналістів Степан Бандера. Україна як держава має всі дані, щоб бути в першій десятці найкращих держав світу. Україна Богом дарована земля і працьовитий народ, і є всі дані. І для цього треба тільки, щоб прийшло до влади люди, мабуть, це люди кажуть, це зміна покоління, але це не мусить, не треба так довго чекати, якщо люди почнуть брати відповідальність самі за себе і за свої голоси. І я думаю, що не треба падати в розпач, і що коли, незважаючи на результати наступних виборів, чи що буде, бо будуть, як зазначив пан консул, будуть ці вибори, і будуть вибори після них, і будуть дострокові вибори, і будуть дострокові перевибори. І цього не треба боятися, бо вибори – це нормальний демократичний процес. А ми в діаспорі, що ми можемо зробити? Ми можемо організуватися, як в Чикаго, тут видно, громада гарно зорганізована, багата громада, активна. Але самоорганізуватися – це недостатньо. Ми повинні впливати на своїх американських і канадських депутатів, на наших конгресменів, алдерманів. І єдиний спосіб, що це робити, це вступати в активне політичне життя. Таким чином можна впливати на політику, яку Америка буде мати стосовно України. Від імені українського уряду святкову громаду привітав генеральний консул України в Чикаго Костянтин Кудрик.
Україні належить законне місце в Європі, і це не може піддаватися сумніву. За останні 4 роки спостерігався відчутний прогрес в євроінтеграції України, хоча значну частину свого шляху нашій країні ще треба пройти. Це стосується створення дієздатної політичної системи, згідно з принципами розподілу влади, верховенства права, реформування економіки на ринкових засадах. Не має бути сумніву, що й після наступних президентських виборів 2010 року зовнішньополітичний курс України на інтеграцію до Європейського Союзу та НАТО залишиться незмінним, а українсько-американські відносини будуть надалі розвиватися та поглиблюватися. Україна відчуває постійну турботу та підтримку української громади Сполучених Штатів, яка, не дивлячись на складні внутрішньополітичні процеси на Печерських пагорбах, продовжує надавати посильну допомогу та піклується про перспективи нашої держави. Святкову промову українською мовою виголосила головний редактор газети «Час і події» Лариса Кухар. Незалежність від СССР, яку Україна отримала в 1991 році, себе вже вичерпала. Тепер нам потрібно боротись за незалежність від Росії. Це важкий шлях, але альтернативою його може бути тільки, так би мовити, ведмежа любов. Я переконана, що кожний свідомий громадянин розуміє свою важливість в цей невизначений та складний для України час. Історія ніколи не закінчується. Вона твориться нам щодня. І якщо ми усвідомимо, що кожен наш чинок, кожен жест, кожен подих може змінити майбутнє української держави, якщо ми не будемо байдужими до того, що робиться довкола, ми зможемо відстояти незалежність України і змінити наше життя на краще. Пам'ятаймо, що справа українських героїв не завершена, а майбутнє України в наших руках. Дорогі співвітчизники, вітаю українську громаду з Днем Незалежності. Від щирого серця зичу всім благополуччя і миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх починаннях. Нехай любов до батьківщини надихає вас на нові звершення та добрі справи в ім'я нашої України та її майбутніх поколінь. Попрошу учня рідної школи Адріана Петрика. Побачиш, матусю рідненька, що вірні ми твої сини, будемо ставати з раненька, щоб волю тобі зберегти. Я чую кожен подих, я чую кожну пісню.